Вітаю в ефірі «Тема дня» студії Катерина Лисюк. Про права жінок вчергове згадали на найвищому рівні під час обговорення 4 березня кандидатів до нового українського уряду. На запитання спікерки Верховної Ради Олени Кондратюк, віце-спікерки Верховної Ради Олени Кондратюк, чи враховані в новому Кабміні гендерні квоти, кандидат на посаду прем'єр-міністра Денис Шмигаль відповів, що в першу чергу обрали професіоналів. І це напередодні 8 березня – Міжнародного дня захисту прав жінок. Тож, чи можна вважати рівноправними жінок та чоловіків в Україні? Та чи повинні вони бути рівними в усьому? Сьогодні поговоримо з нашими гостями. В студії з нами Сергій Стужук, президент International Research University, тренер з бізнес-презентацій, а на інтернет-зв'язку з нами Ірина Земляна, медіаекспертка та тренерка з безпеки громадської організації Інститут масової інформації. Тож, вітаю вас в студії і на інтернет-зв'язку. Доброго дня. Тож, перше запитання. Все ж таки, чи є гендерна рівність в Україні? Прошу, пане Сергію. Благодарю, что предоставили право. Поэтому хотел бы отметить такой вопрос. Дело в том, что здесь несколько аспектов можно было бы выделить. Первое – это юридический аспект, второй – фактический. Если говорить о юридическом аспекте, на мой взгляд, мы в нормальном состоянии находимся. Идеальные штрихи всегда можно поправлять, однако я скажу странно, но Украина иногда даже впереди некоторых других европейских и американских стран приняла нужное законодательство о том, что женщины наравне с мужчинами. Это было еще в 17 году, а в некоторых частях Российской империи еще даже в 6-м. Это было княжество Финляндия. Что касается фактического равенства, то с каждым днем женщины отвоевывают некоторые позиции, но на данный момент все-таки определенное доминирование мужчин все-таки существует. Ірина, ваша думка щодо цього? Ну, я от поки пан Сергій говорив, швидко знайшла новий матеріал «Слово і діла», де вони розписують про індекс гендерного розвитку і розриву, і говорять про те, що жінки можуть зрівнятися з правами чоловіків тільки через 100 років, якщо ми так будемо рухатися. І, наприклад, гендерний розрив в Україні – вони аналізують, і ми бачимо, що місце в глобальному рейтингу серед про гендерну рівність ми посідаємо 153-те серед всіх країн світу. Того, я думаю, ми навіть не дуже наближаємося до гендерної рівності в Україні, але ми до цього прагнемо. І ця розмова ще одне тому підтвердження, до речі. Щодо якраз присутності жінок в медіа, наскільки мені відомо, Ірина, ваша громадська організація, Інститут масової інформації, проводили дослідження з цього питання. Тож, наскільки гендерно рівними є позиції жінок та чоловіків в медіапросторі України? Ми кожного року проводимо гендерний аналіз, наскільки багато в медіах присутні жінки як експертки та героїні в журналістських матеріалах. Цього року ми проводимо таке дослідження з 2014 року, і ми бачимо, що експертками в 2014 році виступало тільки 13% жінок, але уже в 2020 році 19% жінок, що, до речі, на 5% менше, ніж попереднього року. Щодо героїнь, так само в 2014 році це було 13%, в цьому році 29%. І ми зростаємо на 1% порівняно з попереднім періодом. Тобто, як ви бачите, це не половина, далеко. Я зрозуміла. Я попрошу наших режисерів показати матеріали, якраз підбиті вже цифри якраз Інституту масової інформації, щоб наші глядачі бачили наочно, як це виглядає і які проценти. Щодо тем, в яких найбільше згадуються жінки, що там? Це яка тематика найбільша? Дивіться, якщо говорити про експерток, то найбільше говорять про міжнародку, міжнародна тематика, але і не дивно, тому що
в розвинених країнах жінка-експертка, вона завжди більше цитується в медіа, ніж в нас в Україні. Того такий відсоток дуже справедливий. І також це може бути міжнародна політика, де ви знаєте, що також за кордоном поширені гендерні квоти в парламентах, тому жінок-парламентарок чи політикинь набагато більше, ніж в Україні. А на другому місці – це здоров'я. Тобто лікарки, звичайно, вони частіше цитуються і до них звертаються за коментарями. Це 19%, тоді 14,6% – це права людини, 10%, 10,3% – це політика. Але я б хотіла сказати, що часто, коли жінки говорять на політичні теми, вони можуть часто бути речницями саме чоловіків, того все одно озвучують чоловічий голос. Ну і далі інші культура 4%, кримінал 5%, ви можете побачити на нашій інфографіці. А щодо Миколаївщини, яка в нас ситуація? Не чи такі самі цифри? Ми аналізували 10 регіонів. І щодо експерток, Миколаїв стоїть на якому це місці? Шостому місці, 24,5% експерток. І щодо героїнь, на передостанньому, на дев'ятому місці, 25% героїнь. Я зрозуміла. Запитання якраз про тематику, в яких найчастіше виступають експертками саме жінки. Тобто це медицина, це культура. Тобто є все ж таки в нас і досі розділення на жіночі і чоловічі професії. Чи є воно взагалі в Україні? Ваша особиста думка, пане Сергію, будь ласка. Розділення по професіональному признаку, безусловно, существує. Хотим ми цього чи ні. І я скажу більше, навіть воно буде существувати ще дуже довго. Чому так? Чисто анатомические различия, потому что физическая сила у мужчин все-таки больше, поэтому, скажем так, шахтерами женщины не хотят идти. Даже их, идите, мы берем, не пойдут. Тяжелый труд, по статистике четко мы знаем, что самая грязная работа, самая тяжелая работа и так далее достается мужчинам. Однако слово «тяжелое» можно взять, конечно, в кавычки, потому что тяжелый физический труд – это одно. Тяжелый умственный труд, скажем, больницы, особенно с людьми сложными, еще тяжелее, нужно еще взвесить, где тяжелее. Вот. Поэтому в данном случае мы знаем, что образование, здравоохранение и еще ряд таких позиций больше все-таки у нас за нашим прекрасным полом. Тобто ви вважаєте, що таких квот, такого розділення 50 на 50 не має бути в професіях? Чи це залежить саме від статі? Якщо ми чітко розділимо на законодавчому рівні розділення квот по всім професіям і скажемо так, якщо у вас не буде 50 на 50 в якихось моментах, деякі учреждения будуть закриті і ніколи не відкриються. Опять же, це шахты, опять же, некоторые заводы, опять же, некоторые учебные и либо лечебные учреждения. Ну, скажем так, в здравоохранении сфере там все-таки немножко меньший процент различия, но тем не менее это так. Ірина, ваша думка щодо цього? Чи потрібно таке чітке розділення? Коли ми говоримо про рівність і про справедливість, це не завжди йдеться про чітке розділення 50 на 50. Якщо дати однакові стільчики людям різного зросту, то вони не стануть однаковими при цьому. Так само і з жінками, і з чоловіками. І пан Сергій гарно говорить, що в силу якихось анатомічних відмінностей жінки не можуть виконувати якусь там ту чи іншу роботу, тому що вони слабші, наприклад, просто на фізичному рівні. Але варто говорити не про те, що жінки не хочуть виконувати якусь роботу. Варто говорити про видимість жінок і про можливість. Можливо, деякі жінки, наприклад, в Збройних силах, виконують таку саму роботу, як і чоловіки, бо вони це можуть, але часто для них навіть
фемінітиву не існує для їхньої посади. Часто в класифікаторі професій завідомо прописана суто чоловіча назва цієї професії. Того я би говорила про рівність саме як про справедливу рівність, а не про рівність 50 на 50. Я зрозуміла. Щодо політики і проявів, точніше, впливу жінок на політику і взагалі присутність в політиці саме жіночої статі. В Миколаївщині на сайтах Миколаївської обласної та міської рад присутність жінок виявляється таким чином. У складі депутатського корпусу 6-го скликання за результатами місцевих виборів, це 2010-2015 рік, з 90 депутатів тільки 13 жінок. Склад депутатського корпусу 7-го скликання за результатами місцевих виборів, це 2015 рік, і цього року в нас мають бути місцеві вибори. Склад депутатського корпусу – це 54 депутати, з них 11. Тобто, через те, що зменшено все ж таки кількість депутатів, можна сказати про те, що кількість жінок стала більшою. Чи згодні ви з цим твердженням, пане Сергію? Ні, то, що статистику здесь мы обмануть не можем, действительно процентное соотношение стало больше. Какие квоты должны быть, сколько должно присутствовать, можем взять опыт Европы, это будет один вопрос. Опыт Америки другой, и других успешных стран, это будет совершенно третий. Мне кажется, самым важным аспектом является защита прав людей, независимо от пола. И улучшение жизни конкретного взятого города, области и нашей страны. Если с этим лучше справляется депутат-женщина, супер. Мне кажется, на самом деле у нас очень толерантное сейчас общество в нашей стране, и с удовольствием увидели бы даже больше женщин в нашем правительстве в качестве премьер-министра и в президента. Я уверен, что под этим подписались большинство жителей Украины, включая мужчин. Продовжуючи цю ж тему, щодо Миколаївської обласної ради, за списками депутатів 6-го скликання, це також 2010-2015 рік, з 96 депутатів тільки 17 жінок, а щодо депутатського корпусу 2015 року вже залишилося тільки 64 депутати і 11 жінок. Ірина, ваша думка? Наскільки змінилася за останні 5 років, наскільки змінилася взагалі ситуація і чи вирівнює це присутність жінок в обласних радах, точніше в Миколаївській обласній раді? Дивіться, мені важко коментувати Миколаїв, бо ми моніторимо ситуацію в загальному по Україні, але як я бачу, що в регіонах зазвичай жінок політикинь більше, тому що жінки трошки більш активніші, і там немає боротьби за ресурси, тому що в Верховній Раді це боротьба за ресурси, там і заробітна платня платиться депутатам. Того жінок в Верховній Раді набагато менше, ніж в регіонах. Ще б хотіла зазначити, що навіть незалежно від того, якщо жінка пробилася до влади, стала політикинею, то їй важко бути саме професіоналкою і політикинею, тому що мало хто питає її про якісь професійні досягнення, про якісь візії свої політичні, що вона планує реалізовувати. Зазвичай, що ми бачимо з медій? Як говорять про жінок медіа, що питають їх журналісти? Питають, як ви справляєтеся з такою нелегкою роботою, коли у вас сім'я і діти, або скільки коштує ваша сумочка? Часто про жінок політикинь пишуть не те, які вони законопроекти подали, а аналізують їхній гардероб, чи яку вони там чергову пластичну операцію зробили, чи не зробили. І це також потрібно враховувати, бо жінка може стати політикинею, але знову, чи буде вона рівною, справедливо рівною, навіть у висвітленні своєї діяльності з чоловіками?
Я зрозуміла. До речі, про сексизм в політиці. 2018 року під час прес-конференції екс-президент Петро Порошенко на запитання журналістки «Детектор медіа» Марини Бранівської, як це бути президентом-олігархом в країні, де люди живуть за межею гуманітарної катастрофи, на межі гуманітарної катастрофи, він відповів ось це. Прошу відеоматеріал. Вам цікаво? Я запрошую вас особисто провести день зі мною. Прошу, вважайте, що домовились. Я впевнений, що ви зміните думку. Але ключова позиція, дорогенька моя, ми маємо змінити з вами країну. Вам цікаво? Я запрошую вас особисто провести день зі мною. Отже, після цієї фрази розпочався флешмоб. Ірина, була одна з організаторок цього флешмобу. Я тобі не дорогенька. Чому викликала таку реакцію? Ну, дивіться, сексизм, він просто обурює. І як ми жартуємо з нашими колежанками, коли ти вже раз це побачив, ти не можеш це розбачити. І, в принципі, сексизм від політиків, Порошенко не був перший, хто це заснував. Ми можемо згадати Януковича, прости господи, коли він говорив, що і коли прийде весна, і українські жінки почнуть роздягатися, це також був сексизм. До речі, тоді Петра Порошенка якраз порівнювали з екс-президентом, на той момент же екс-президентом біглим Януковичем. Ну, Порошенко не був перший насправді, але ми вирішили реагувати, тому що це був такий зверхній сексизм до саме журналістки, і так як ми колежанки її, то ми вирішили виступити на захист із Лізою Кузьменко і зробили футболки «Я тобі не дорогенька», і були дуже здивовані, що через дві футболки ця кампанія, як її вже називають, набула такого розголосу. І, до речі, вже через два роки, бо пройшло два роки з від того моменту, нам кожного разу згадують цей флешмоб, коли хтось із наших посадовців знову дозволяє собі сексизм в бік жінок. Я зрозуміла. Пане Сергію, ви як тренер з бізнес-презентації, вважаєте, наскільки, чи вважаєте ви взагалі от вислів звернення до журналістки «дорогенька» сексистським? Ваша особиста думка? Я відповідаю таким образом. В першу чергу, це хамство. Політики високого такого уровня, номер один, не имеют права позволить себе это. Причем не только против женщин, но и против мужчин. Если бы он так сказал бы мужчине, конечно, этого, скорее всего, не было бы замечено. Хотя я не считаю, что это прям прямой сексизм. Все-таки такой, знаете, такой аромат сексизма здесь присутствует, конечно же. Поэтому и не первый он был, и, к сожалению, не последний. Поэтому здесь, конечно, над этим нужно работать. Я хотел бы отметить просто, перед этим пани Ирина сказала про то, что реально там, где нету чемоданов с деньгами, там женщины больше их избирают. А где в Верховной Раде, где есть чемоданы и так далее, как бы в этом деле больше преимуществ, поэтому борются мужчины и побеждают женщин. Но я с этим не могу согласиться, потому что на местном уровне есть огромные преимущества в любом совете, в любом горсовете, в любой раде, везде. И финансовые, и репутационные. Поэтому там борьба ведется тоже очень сильно. В Верховной Раде зарплата, ну давайте будем откровенными, зарплата в Верховной Раде играет последнюю роль. Согласны? Поэтому здесь, и самый важный момент, я думаю, мы не отметили, везде, во всех советах, начиная с территориальных громад и заканчивая президентом и Верховной Радой, выбирают люди, включая женщин. Они голосуют, и если у нас в Верховной Раде больше всего, допустим, в процентном соотношении мужчин, то это выбор в том числе и женщин. Я зрозуміла. Якщо говорити про президента, я з вами не погоджуюсь, бо за всю історію незалежної України президенткою ще не була обрана ні одна жінка. Так а хто вибирав? В чому ви не согласні зі мною? Ви участвували в виборах? А кандидати були? Ну, на начальному етапі були ж. А в США скільки президентів жінок, як ви скажете? Как вы знаете, сколько? Ніскільки ще не було, але це не столько же, сколько и в Украине. Хотя считается, что права женщин там соблюдены по полностью.
Поповнені. Ні, так не вважається також. Ви погано знайомі з ситуацією. Ну, лучше, чем в Україні, по крайней мере. Ми часто приводимо в пример. Так, краще, але знову ж, це не було всю історію в США так само. Тому що вони досягли цього досить недавно, до речі. Продовжуючи тему сексизму в політиці, 17 червня 2019 року під час офіційного візиту до Франції Володимир Зеленський назвав жінок туристичним брендом України. Відео від телеканалу «Інтер». Ви знаєте, завжди було уявлення у всіх у світі, що Україна – це перш за все сільське господарство, це шахти, це металурги. А для туристів завжди вони казали, що в Україні дуже красиво, дуже смачно і дуже вродливі люди, особливо жінки. Так, це все є, і воно залишається нашим брендом. Отже, вислів після цього вислову президента пішов флешмоб «Я тобі не туристичний бренд». Далі у серпні місяці, я прошу наших режисерів показати підготовлені матеріали, Жан Беленюк в своєму інстаграм підписав фото «Бабам цвіти, спортсменам медалі», «Смотрій, куту, не перепутай Кутузов», що також викликало обурення в жіночої частини і не тільки в жіночої частини. Також новообраний народний депутат від «Слуги народу» Максим Бужанський також у серпні минулого року назвав журналістку видання «Нове время» Ольгу Духніч, цитую, «тупою вівцею». Тобто так наші новообрані депутати показували ставлення до жінок. Наскільки це норма і наскільки, як, що треба робити з такими виступами, з такими висловами, як мінімізувати їх? Сергію, будь ласка. Ну, здесь похожа ситуация, как у нас была ситуация с Порошенко. Я думаю, что если бы сказали бы журналисту «ты тупой козел», это не значило бы, что это все нормально и хорошо. То есть и тупая овца, тупой козел, на самом деле это очень оскорбительные, недопустимые, хамские моменты. Поэтому, естественно, нужно бороться с любыми произнесенными такими словами, если же говорить. Понятно, что если бы это сказал бы журналист, мужчина, то, возможно, бы не прозвучало бы «тупой козел», все-таки, если говорить честно. Поэтому все-таки такой какой-то процент сексизма все-таки здесь опять же присутствовал. Я зрозуміла. Так, в середу 4 березня ще в якості кандидата на посаду прем'єр-міністра України Денис Шмигаль так відповів на запитання щодо гендерного паритету в новому уряду, в новій команді, котру він планує очолити. Будь ласка, відео. Пане Денисе, ви знаєте, успіх багатьох міжнародних урядів, багатьох країн, а саме Франції, Німеччини, вже не кажучи про скандинавські країни, Канади, свідчить про те, що в уряді має бути щонайменше паритетне представлення 50 на 50 жінок і чоловіків. Скажіть, будь ласка, який баланс присутності чоловіків і жінок ви плануєте в своєму уряді, зважаючи на якраз на наближення Міжнародного жіночого дня 8 березня? Дякую за ваше питання. Скажу так, ну, поки що рано анонсувати уряд, це, напевно, наступне питання, але раз ви запитали, ми в першу чергу підходили до формування уряду і команди міністрів з точки зору професійності, досвіду і відношення і відповідальності. Але питання гендеру надзвичайно важливе, глибоко його розумію, і коли буду презентувати уряд, прокоментую додатково. Пізніше того ж дня Денис Шмигаль вже як голова нового уряду представив кандидатів у міністри та забув про єдину жінку кандидата у команді. Дякую за вашу увагу. Прошу підтримати. У нас є на сьогодні 4 вакансії. Ой, перепрошую, пропустив. Вибачаюсь.
Зараз я скажу. Це не просто так. Прокоментую. Ні, не можна забути. Отже, міністр соціальної політики України, кандидат наук, жінка, до вашої уваги, Лазебна Марина Володимирівна. І це початок гендерної експансії в цей уряд. Я батько двох доньок. Мене важко звинуватити в сексизмі, повірте. Тому у нас є ряд вакансій. Ми плануємо, у нас зараз є 4 вакансії в діючому уряді, і ми плануємо розширити ще 2 напрямки. Тому в першу чергу, звичайно ж, ми сьогодні ведемо перемовини з жінками. І напередодні свята вітаю всіх жінок, дуже поважаю, дуже люблю і знаю, що серед жінок надзвичайно багато професійних, розумних і відповідальних людей. Дякую. Дякую. Сідайте, пан прем'єр-міністр. Отже, пані Ірина, ваша думка щодо цього, цієї жіночої експансії в одній особі, в одній жінці, в новому уряді? Я б хотіла ще згадати про інші випадки сексизму і щодо чоловіків, бо як несправедливо, що пан Сергій говорить, що ми їх не помічаємо. Насправді ми їх помічаємо і також реагували, коли, наприклад, Володимир Зеленський звернувся до Михайла Ткача, журналіста програми «Схеми» на радіо «Свобода», «Где этот мальчик?». І був також флешмоб на кшталт «Я тобі не дорогенька, я тобі не хлопчик». Того ми помічаємо, а чи ви, чоловіки, помічаєте і чи реагуєте так само, як реагують жінки на це? Питання риторичне, звичайно. А я відповідаю. Сергій хоче відповісти, будь ласка, Сергію. Я скажу так. На самом деле, краткий коментар к предыдущему. Я готовлю людей к ответам на вопросы. Это был чистый уход от ответа. Это была заготовочка, так называемая. Они ожидали, что будет вопрос о количестве женщин в парламенте. А что касается вопроса Ирины, замечаем и так далее, я хочу четко прояснить позицию. Я уверен, что большинство мужчин меня поддержат. Мы за равенство мужчин и женщин. Раз. Юридическое и фактическое. Что касается будущего, я вам делаю больше своего прогноз. Вначале страшное. Равенства в Украине мужчин и женщин не будет никогда. Почему? Потому что в ближайшее время у нас еще мужчины все-таки доминируют. Позже все больше и больше женщины отвоевывают пространство. И мы с вами будем свидетелями, когда женщины будут больше представлены в числе руководителей Верховной Рады и других представительских органов. Есть такая фраза, говорят, что, потому что реально... Если все женщины будут руководить странами, то войны прекратятся. Правда, некоторые страны между собой не будут разговаривать. Это о чем говорит? Реально просто различие мужчин и женщин в том, что мужчины более агрессивные, женщины более в этом деле нормально настроены. Поэтому и мы знаем, что 80% преступлений больше всего совершают мужчины, по всему миру причем. И я скажу так, что поэтому равенства не будет. Скоро у вас будет больше позиций. И я этому очень рад. Вам будет сложнее, потому что у вас будут соперники более сильные, тоже женщины. Вот так. Я зрозуміла. Дивіться, в нас залишається дуже-дуже мало часу, але я б хотіла обговорити останнє запитання. Останні запитання. Щодо 8 березня. Вже через день, у неділю, буде святкуватися Всесвітній день боротьби за права жінок. 8 березня. Тож, ваші особисті думки. Як правильно святкувати це свято? Пані Ірино, будь ласка. Ну, перш за все, я би просила чоловіків, і жінок також, але більше чоловіків, не поширювати стереотипи про жінок на кшталт, якщо б жінки були правили всіма країнами світу, то деякі б країни між собою не говорили. Це дуже стереотипно про жінок. Того я би перше, що просила, це буде найкращий подарунок для жінок, це не поширювати стереотипи про жінок. Друге, я вітаю своїх колежанок
святом, тому що це не свято ніжності і краси, і не свято молодих жінок, яким бажають ніколи не старіти і бути красивими. Це свято професійних жінок, які багато роблять для своїх країн, для своїх, я не знаю, маленьких ком'юніті. Тому все, що потрібно, це потрібно згадати їхні досягнення, потрібно робити жінок більш видимими, потрібно робити для них трішечки більше, як то, наприклад, паркувальні місця коло офісу для вагітних жінок, ближче, а не в кінці парковки. І таких прикладів може бути багато і багато. Того робіть для них трішечки більше, не стереотипізуйте і не робіть з них слабку статі, і ніжних і красивих. Ми такими є завжди, не тільки на свято весни. Пане Сергію, ваша думка, як правильно святкувати 8 березня і хто кого має вітати? Жінки жінок або чоловіки жінок? Я считаю, что реально меньше государству нужно вмешиваться в личную жизнь и регулировать межличностные отношения. Мы обратили здесь, что стереотип по поводу неразговаривания между собой есть, а то, что женщины более мирные, это пропустили мимо ушей. На самом деле, я просто очень плотно общаюсь, даже у меня, скажем так, из клиентов, около больше 60% женщин, я скажу тоже, разбираюсь о том, о чем женщины думают, понимают, советуются. И скажу так, что реально 8 марта – это прекрасный праздник, это повод поздравить женщин. И не только достижения. Если я своей жене, своим знакомым буду говорить, ваши достижения, как, знаете, как коммунистическая партия, столько-то дали, 3% выше, 5-летку в 4 года, я думаю, это не совсем то. Хотя достижения у женщин есть, безусловно, их нужно отмечать. Но в данном случае я считаю, что следует поздравлять женщин с тем, что у нас они есть. Без женщин нет мужчин. И не слабый пол, однозначно никогда не соглашусь с этим. Вот, поэтому и я и поздравляю сейчас наших замечательных женщин. И желаю вам всего самого наилучшего. Самое главное, чтобы у нас не было никаких конфликтов, чтобы мы всегда находили консенсус, и чтобы наконец-то в нашей стране наступило счастье и благодать. Дякую вам за відповіді, дякую вам, шановні спікери, що брали участь у нашій програмі. Час нашої програми завершується, а я хотіла привітати всіх жінок з 8 березнем. Здоров'я та сил і далі боротися за свої права. А чоловікам нагадати про те, що вітати своїх мам, бабусь, коханих, сестер і таке інше потрібно не тільки раз на рік, просто так, тому що так заведено. Радуйте і вітайте їх кожного дня, а свою маму я хочу привітати і з 8 березнем, і з днем народження, тому що саме цього дня народилася моя мама. Хочу їй побажати здоров'я, натхнення та сил. Всіх зі святом, на все добре!